ефірі телеканалу «Алікс ЮА». Випуск новин в студії Анна Чаровата. Ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, а також повідомляти іншу важливу інформацію. Про ситуацію в місті, області, Україні та світі на передовій і в тилу. Далі у хроніках воєнного стану. Обстановка на Запоріжжі залишається контрольованою. Підрозділи Сил оборони Запорізького краю продовжують героїчно протистояти ворогу та ведуть оборонну операцію. Противник проводить спроби просування у напрямку населених пунктів – Гуляйполе, Запоріжжя, Кам'янське. Успіху немає. На інших напрямках українські воїни продовжують знищувати ворожу техніку, з якою російські окупанти обстрілюють цивільну інфраструктуру в населених пунктах та позиції українських воїнів. Окупанти обстріляли населений пункт Новоіванівку. Поранення отримали 3 мешканці, серед них один неповнолітній. Також від артобстрілів та авіаударів окупантів постраждав цивільний сектор, багатоповерхівки, місцева інфраструктура та дороги в міста Гуляйполе, Оріхів. Інформація про постраждалих в ході ворожого обстрілу наразі уточнюється. За інформацією з Вищого штабу Сил оборони України, станом на вечір 29 березня 2022 року та на ранок 30 березня 2022 року підрозділами Сил оборони Запорізького краю знищено 18 окупантів, 8 поранено, знищено 1 танк, 5 бронетранспортерів та 1 реактивну систему залпового вогню «Град». Наші військові територіальної оборони ефективно тримають визначені рубежі. Особовий склад мотивований та протягом незначного проміжку часу злагодився не лише в бойовому розумінні, а й психологічно. У Приморську окупанти залякують людей, повідомляють дезінформацію про те, що це Україна навмисно відключила мобільний і зв'язок та інтернет по береговій лінії. Начебто держава залишила людей росіянам, а Росія тепер тут назавжди. Схожа антиукраїнська пропаганда ведеться у всіх тимчасово окупованих містах регіону. Підрозділи ДСНС в місцях, де відбулися бойові зіткнення, проводять ліквідацію наслідків надзвичайних подій. Піротехніки ДСНС продовжують очищувати місцевість від мін та вибухових предметів російської армії у районах, які зазнали обстрілу з боку Росії. Продовжується направлення гуманітарних вантажів на окуповані території області. Запорізька обласна військова адміністрація збирає списки потреб та згідно з ними відправляє гуманітарні вантажі, щоб забезпечити жителів усіх районів необхідним. Втрати ворога продовжують зростати. Станом на 30 березня вони складають особового складу близько 17 300 осіб, танків – 605, броньованих машин – 1723, артсистем – 305, реактивних – 96, засобів ППО – 54, літаків – 131, гелікоптерів – 131, автомобілів – 1184, кораблів – 7, цистерн з паливом – 75, безпілотників – 81, спецтехніки – 21. Пускових установок – 4. 29 березня в Україну прибув гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Окрім технічної підтримки, «Енергоатом» очікує від МАГАТЕ політичні оцінки подій в Україні, визнання агресора та заклику до РФ вивести із захоплених українських атомних станцій військових та працівників того, що окупанти називають «Росатомом». Далі про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області. Окупанти продовжують красти людей та схиляти їх до колаборації. У Приморську загарбники взяли у полон батька міського голови Олександра Кошелевича, повідомляє уродженка міста Ірина Ромалійська на своїй сторінці у соціальних мережах. Місто окуповане вже давно. З перших днів мер разом із городянами виходив на площу, разом вивішували український прапор та співали гімн. Він публічно заявляв: «Приморськ – це Україна». Останній день його шукали, та не знайшли. І знаєте, що зробили? Взяли в полон його літнього батька. І Олександр Кошелевич обміняв себе на батька. Його відвезли у бік Бердянська, там у російських штаб. Про це повідомляють місцеві активісти. Підлість і ницість – ще одна риса російської армії. Станом на 30 березня пологи та прилеглі села на межі гуманітарної катастрофи. Перші й нагальні потреби – продукти харчування, ліки, засоби гігієни, побутові товари. Немає диспалива, немає бензину. Вода підвозиться, де є для цього можливість, за рахунок фермерів і сільгоспвиробників, розповідають місцеві. Заміновані шляхи підходу до інфраструктурних мереж, що надає можливості їх полагодити. Також міни та снаряди є і на інших ділянках району та полях. Перестав працювати Пологівський центр медико-санітарної допомоги. При невідкладних станах людям кажуть звертатися до приймальні діагностичного відділення Пологівської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Ще більшою проблемою є неможливість безпечної евакуації жителів міста і району.
Дніпрорудненській громаді сьогодні передали гуманітарну допомогу для дітей до 3 років від волонтерів та Червоного Хреста України. Отримати її можна за наявності свідоцтва про народження дитини, документу батьків та виписки про місце проживання за адресою вулиця Шахтарська, 2, Центр дитячої та юнацької творчості. Далі останні новини від Запорізької міської ради. Залазить так те, що не тільки в Запоріжжі, а в цій країні, що немає достатньої кількості ліків. А деяких ліків взагалі немає в країні. Сьогодні домовилися ми і отримали препарат, це для лікування щитоподібної залози, це люди, які з ендокринними порушеннями, це препарат Еутерокс. Ми співпрацювали з гуманітарними громадськими організаціями і от врешті-решт отримали. Зараз ми їх надамо в наші комунальні аптеки. Людина, яка хворіє, може отримати безкоштовно в аптеках. Правоохоронці насторожі, виконують свої обов'язки у посиленому режимі, допомагаючи населенню. В Запорізькій області продовжують виявляти колаборантів. В ході моніторингу інтернет-мереж правоохоронцями було виявлено публікації, в яких чоловік на прізвище Рогов проголошує себе новим міським головою тимчасово окупованого Мелітополя. Зокрема, він виступав перед містянами із програмою списання всіх комунальних і банківських боргів, зниження цін на житлово-комунальні послуги. Також фігурант вів власний телеграм-канал, де викладав викривлене бачення ситуації в Україні та безпосередньо на території Запорізького краю. Обласною прокуратурою також повідомлено про підозру добровільної співпраці з окупантами заступниці голови Бердянської районної адміністрації. Вона погодилась допомагати у проведенні підривної діяльності проти Збройних сил України. Колаборантка також брала активну участь у забезпеченні діяльності окупаційної адміністрації. Наразі її обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На території селища Балабине в Балабинському заливі були затримані браконьєри, які здійснювали вилов риби забороненими знаряддями лову – сітками. Нагадуємо, на період воєнного стану на території Кушугумської громади заборонено вилов риби з берега та з човнів. Всі порушники будуть затримані та притягнуті до кримінальної відповідальності. Як війна впливає на економіку, інфраструктуру України? Які зміни відбуваються у державі через вторгнення агресора? Про це далі. Сільське господарство – це велика частина економіки України. Воно зосереджено на понад 30 мільйонах гектарів ріллі, що дає змогу повністю забезпечити країну продуктами харчування та мати значні надлишки для експорту. Наразі ці надлишки через війну перебувають всередині держави, а за відсутності можливості експортувати товар зростає ризик глобальної продовольчої кризи. Коли глобальна продовольча криза розгорнеться, то Україна, як це не дивно може здаватися в умовах війни, постраждає найменше. Для внутрішніх потреб країна має достатній обсяг зерна, має надлишки, які не експортує. Ми намагаємось експортувати кукурудзу, соняшникову олію, в нас багато надлишків, які перевищують річне споживання. Маємо 6 мільйонів тонн пшениці, уряд заборонив її експортувати, і названий обсяг теоретично повністю покриває потреби наступного сезону. Озима пшениця посіяна ще восени і буде зібрана. За даними Мінагрополітики, запаси зерна та олії всередині країни покривають дворічні потреби внутрішнього споживання. Проте під час цьогорічної посівної кампанії виникають проблеми. Є деякі критичні речі, але не такі, які не можна вирішити. Скажімо так, посівний матеріал, добрива, деякі інші позиції в достатній кількості, деякі інших не вистачає, але це завозиться, і пропозиція є і по дизелю в аграріїв, і по інших необхідних матеріалах. Наразі аграрії орієнтовані не на експорт, а на внутрішні потреби українців. Станом на 28 березня було посіяно 150 тисяч гектарів ярих культур. Це кукурудза, соя, соняшник, просо, гречка, овес та цукрові буряки. Щоб проводити посівні кампанії на підконтрольній території та й взагалі працювати, агропідприємствам уряд запропонував кредитні лінії під 0% річних. Наразі всі активно цим займаються і всі задоволені. Там перші півроку нова ставка. Надіюсь, що найближчим чином Кабмін прийме норми, які передбачають також можливість і трейдерів кредитувати, і чуть більших підприємств.
І це якби ще додатково спростить ситуацію. Відкритим питанням залишається паливо. По солярії трошки, звісно, проблема. Немає зараз ніде, ніхто не знов раніше, тобто не закупився. Мені так не так багато її потрібно. Розумієш, то не готовив. Уряд тримає це питання на контролі та намагається якомога швидше його вирішити. Запорізькій обласній військовій адміністрації розповіли, що відбувається на території області останнім часом. Запоріжці захищають Україну на всіх фронтах, у тому числі і на спортивному. Попри війну, їм намагаються створити усі умови для майбутніх перемог. Весь дружній колектив молодіжної та спортивної сфери щодня робить свій внесок у перемогу. Приймає активну участь у допомозі місту та області, виконують суспільно корисні справи. Брали участь у проведенні укріплень міста, розвантажуванні гуманітарної допомоги за встановленим графіком. Чергуємо у центрі прийому тимчасово переміщених осіб. Управління спільно з українськими та обласними федераціями з різних видів спорту за сприяння федерацій інших країн організовували роботу по відправці спортсменів Запорізької області організованими групами у супроводі тренерів за межі країни для того, щоб повноцінно відбувався наш навчально-тренувальний процес. Наразі 479 атлетів мають змогу тренуватися. З представниками цих організованих груп відбувається постійний зв'язок та контроль за їх роботою. З метою подовження навчально-тренувального процесу для вихованців 16 обласних закладів фізичної культури та спорту спортивних шкіл, що залишились та знаходяться на підконтрольній території області, налагоджена дистанційна та за можливістю очна форма проведення тренувань на свіжому повітрі. Не втомлюються працювати заради потрібної допомоги волонтери. Про це далі. Запорізькі волонтери продовжують надавати щоденну допомогу постраждалому населенню. Так, благодійним фондом «Посмішка.UA» за період війни та з дня відкриття гуманітарного штабу були забезпечені індивідуальними наборами їжі, засобами гігієни, дитячим харчуванням, підгузками та ліками понад 22 тисячі людей, які були евакуйовані до Запоріжжя. Крім того, в штабі постійно працюють психологи, які надають першу психологічну допомогу дорослим та дітям. Активісти також долучаються до формування гуманітарних вантажів, що доставляються волонтерами до тимчасово окупованих населених пунктів. Дізнатися більше про роботу фонду можна на сторінках в соціальних мережах або за телефоном, вказаним на екрані. Запорізька область отримала чергову партію станцій Starlink. Пристрої привіз Андрій Лискович, засновник фонду Ukrainian Defense Fund, який після початку війни повернувся із Сан-Франциско до рідного Запоріжжя. Ця партія відчасті передана безплатно самим Ілоном Маском через компанію SpaceX і другими спонсорами, які зібрали гроші в США, і зараз, благодаря їм, у нас є доступ до великому кількості старлінків для підтримання зв'язку між критичною інфраструктурою в місті і в случае пораження мобільної зв'язки, в случае ударів на город. Важливо, щоб город залишився зв'язаним з остальним світом і мог би показувати, що тут відбувається. Координувати свої дії з Києвом і іншими частинами України. Як зазначають фахівці, пристрій Starlink дуже простий у використанні. Все, що для нього потрібно, це підключення у розетку та розміщення під відкритим небом. Інтернет зі швидкістю понад 100 МБ на секунду можуть використовувати всі, у кого на телефоні є підключення до Wi-Fi. Таким чином, завдяки новітнім технологіям, навіть у воєнних умовах, у запоріжців буде можливість підтримувати зв'язок між об'єктами критичної інфраструктури. Запорізькі зоозахисники закликають не кидати домашніх улюбленців під час евакуації. Проблема безпритульних тварин стала особливо актуальною під час війни, що змусила тисячі людей залишити власні оселі. Евакуюються часто поспіхом і не завжди є можливість потурбуватися про тварин і взяти їх із собою. Більшість домашніх улюбленців приречені на загибель, адже аби вижити поза домом, вони не мають необхідних звичок. Допомогти намагаються зоозахисники. Я, наприклад, за період цього місяця я підібрала около 10 собак.
Лілія та її чоловік намагаються дати прихисток залишеним тваринам у Запоріжжі. Власними зусиллями вони вже багато років годують, лікують кілька десятків собак і кішок. За словами зоозахисників, щодня тварин, які потребують допомоги, стає більше. Тому закликають своїх однодумців проявити турботу. В майбутньому сподіваються на спільне комплексне розв'язання проблеми безпритульних тварин в Україні. Адже самотужки не впораються. Варимо відра. Не одно и не два, а по четыре, по пять ведер развозим, кормим. У меня нет отдыха совершенно. Я постоянно что-то делаю, постоянно варю, несу, покупаю, кормлю, лечу постоянно. Нужны финансы, нужны материальная помощь и рабочие руки. На супругу все свалилось, и она не в состоянии просто все это сама осилить. Можливості притулку родини Мухіних обмежені, тому тут будуть раді будь-якій допомозі. Її можна надати за реквізитами, вказаними на екрані. Крім того, усі небайдужі можуть приходити та допомагати у догляді тварин. Я де їду, останавливаюсь, вижу собачка, останавливаюсь, насипаю корм, наливаю водичку, везде, де я буваю. Підбирайте, пристраюйте, допомагайте, виносите, кормите. Ну, не будьте равнодушними. Тримаємося, піклуємося один про одного і наближаємо перемогу. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Все буде Україна!